Через нестачу пального в країні велосипед став актуальною альтернативою автівці. Велика кількість водіїв змінили машину на двоколісний засіб пересування без потреби заправки. Проте велосипед – це не тільки економно, а й корисно. Третього червня весь світ відзначає День велосипедистів. Двоколісний засіб пересування є корисним, зручним та економним. Зараз це дуже оптимальний варіант – велосипед. Стосовно пального, ну то таке, хто собі може дозволити, то дозволяє, хто ні, то і або пішки, або на велосипеді. Але для мене першочергово це велика економія часу. Тому що на велосипеді я пересуваюся вільно, пробки мені, затори мені не проблема. Ну, і фінансова сторона, то, звісно, також немаловажно. На рахунок користі вважаю корисно дуже. Якби не їздила на велосипеді, то думаю, що мусила би витрачатися трошки на якісь спортивні зали. Сьогодні для багатьох людей велосипед значно більше, ніж просто вид транспорту, спортивне знаряддя чи розвага. Це ще й ціла субкультура, пов'язана із прагненням до здорового способу життя. Взагалі це, ну, треба такий спосіб життя вести. Я так думаю. Ну, це якби кожному індивідуально. Катання на велосипеді дуже допомагає в час війни, тому що можна відволікти свої думки, розбавити їх чимось хорошим, зробити декілька трюків та відпочити цим самим. Також дуже швидко можна кудись доїхати або добратись. Комфортному та безпечному пересуванню усіх учасників дорожнього руху сприяє облаштування велосипедних доріжок. Звісно, стало зручніше, тобто пересуватися не то, що там по вулиці, там де транспорт їздить, так, щоб десь в таких містах скупчення людей, щоб можна було їздити окрема дорожка, це звичайно. Якщо було більше, було б краще. Всесвітній день велосипедиста пропагує передовий досвід і засоби для популяризації цього транспорту серед усіх членів суспільства. Це особливо актуально для нашої країни на сьогоднішній день. Варто розуміти, що велосипед – це екологічна альтернатива міському транспорту із двигуном внутрішнього згоряння, яка не впливає негативно на навколишнє середовище та сприяє покращенню нашого здоров'я.